Садок вишневий, корю хати, хущі над вишнями ходуть, богатаї з пугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а мати вишея ждуть, сім'я вишея, корю хата. Вичиня зіленька встає, дочка вишея подає, а мати хоче навчати, та що я виконь дає. Покая мати на кроваті діточок маленьких своїх. Покая мати нокувати діточок маленьких. Затихаю все, тільки дівчатка, та що я вейку не затихаю.